Слава Ісусу Христу! В ефірі «Живого телебачення» «Добра розмова», її веде Галина Бабій. І ця програма – це відображення ініціативи Блаженнішого Святослава, глави і отця Української греко-католицької церкви «Зцілення ран війни». Це наша друга розмова із пані Людмилою Гусейновою, директоркою з комунікації громадської об'єднання «СЕМА Україна», правозахисницею, українкою, яка пробула в полоні 3 роки і 13 днів, була звільнена, на щастя. І зараз вона щиро ділиться своїм досвідом, розуміючи, що біля екранів, навіть, можливо, наших смартфонів, моніторів, де завгодно, є люди, хто пережив полон, чи у кого родичі залишаються в полоні, цивільні чи військові. Тож ми сьогодні просимо пані Людмилу розповісти про те, як же бути, як жити, як діяти, аби визволити своїх рідних, близьких, друзів і не нашкодити їм водночас, бо це дуже така хитка і дуже тонка грань, як діяти правильно і як шкодити людям, котрі перебувають в полоні. Пані Людмило, вітаю вас знову в нашій студії. Ваш досвід, звичайно, безцінний. Розкажіть, будь ласка, про те, як боротись треба, вижити можна. Це ваша фраза, яку ви сказали в одному з інтерв'ю. Що це означає для того, хто в полоні, і для того, хто мріє визволити його з полону? Для тих, хто в полоні, я роблю все зараз для того, щоб вісточка про нашу боротьбу за полонених, вона доходила до окупованих територій, і вона доходила до в'язниць. І я знаю, що, можливо, не так, не в повному обсязі, можливо, не до всіх, але до багатьох ця вісточка доходить. І треба розуміти систему тюремного життя. Навіть якщо людина, одна людина знаходиться в одній камері, а інша в іншій будівлі, в іншій камері, але є така тюремна пошта. І ця інформація, вона розноситься. Є різні хитрощі для цього. Інформація про те, що ми тут боремося, принаймні донецькі тюрми, доходить. Угу. Я дуже раджу всім, хто зараз в полоні, не боятися. Як би не було страшно, як би не опускалися руки, треба вижити. Треба вижити, треба витримати, і це можливо. Я знаю, в яких умовах там знаходяться наші жінки. Я знаю і хлопців, в яких умовах знаходяться. Але є така штука, як підтримка в тюрмах один одного. Не завжди можна підтримати когось там. Не у кожного є можливість підтримати там або якоюсь цукеркою, або кавою, або цигаркою. Але словом, навіть якщо ви напишете одна одній, вітаю зі святом, тримайся. Мені там передали то-то, все нормально, за нас борються. Це надає сили, це правда, і я це знаю. Не показуйте свого страху і залишайте віру. Якщо ви вірите в Бога, в Ісуса, в Аллаха, не знаю, це ваша віра, це ваше право, але воно також тримає. Вірте в своїх рідних, вірте в своїх дітей. І знайте, що ваші діти, ваші рідні вас чекають. Це чекання їх і бажання обійняти своїх рідних вас також має надавати і надихати вижити там. Я хочу звернутися до рідних. Я не можу нічого сказати щодо військових. Це правда така історія, коли не завжди можна говорити. Бо ми не знаємо, про що там наші хлопці, дівчата говорять. Угу. Краще цю інформацію не тримати. Стосовно цивільних, говорити, боротися за них треба. Але не підкреслюйте тут, що вони були там такими патріотами, або вони щось таке героїчне зробили, або були підпольщиками, або щось подібне. Просто кажіть, що вони були українськими громадянами. Вони їм залишилися. В них були українські паспорти. Ну, ми знаємо, що для Російської Федерації країни-терориста – це вже злочин – бути українцем. Ну, хай це і злочин. Це і злочин, але це для всього світу
приклад того, що просто за те, що ти є українець, просто за те, що ти є громадянин України, тебе там беруть і заарештовують. І це додатковий тиск світу на Російську Федерацію. За що ви там тримаєте жінку 17-го року? За що ви її там катуєте? За те, що вона відмовилась отримувати колись цей паспорт, так званий ДНРовський. За те, що вона відмовилася голосувати на так званому референдумі, або, як ми тоді, чотири жінки у 22-му році проголосували проти приєднання в в'язниці. Але ви те, в в'язниці проголосували? Ми в в'язниці проголосували на референдумі проти приєднання, бо нас примусили прийняти участь в цьому референдумі, і ми проголосували проти, бо ми громадянки України. Да, потім був побиття, да, був потім додатковий тиск психологічний. Але і тому я хочу сказати, повертаючи до цивільних полонених наших, говорити про них голос треба, звертатися до міжнародного суспільства на будь-яких майданчиках треба, але треба підкреслювати, що це громадяни України. Угу. Вони повернуться. Ми тоді будемо розповідати про їх героїзм, про їх якісь вчинки, поступки героїчні і ті, котрі ми маємо потім про них говорити. Зараз ми просто підкреслюємо, що цивільних громадян України незаконно утримують в в'язницях. Над ним у них там нема жодних умов. Їм не надається медична допомога, їм не надається юридична допомога. Їх безпідставно там звинувачують в шпигунстві або в екстремізмі, або в чомусь подібному. І це правда безпідставно, бо коли ми почали говорити після звільнення, після цього великого жіночого обміну, ми почали говорити, що жінки там знаходяться без слідства по 3-4 роки. Просто без слідства. Це протиречить навіть цим так званим російським законам. Це навіть по їх законам незаконно, вибачте. Ну, які для них закони не писані загалом, але ми це бачимо вже. Але навіть так. І коли ти говориш про це якимсь кореспондентам з Арабських Емірат, або на зустрічі на міжнародних майданчиках, то в будь-якому випадку в них також у росіян запитують: слухайте, а як, що ви 4 роки без слідства тримаєте людей? Я знаю, що за останні 1.5 роки щонайменше 20 людей були просто випущені з в'язниць. Саме через те, розголосу. Без розголосу, без обміну. Цим людям забороняють виїжджати, поки з окупованої території, але їх просто взяли і випустили, тому що прийшла перевірка. І дійсно люди сидять, ніяких документів нема, і вже ніхто ці документи не піднімить. То я вважаю, що стосовно цивільних полонених обов'язково треба говорити. А як вести себе рідним, які нарешті зрозуміли, де, в якій в'язниці перебуває арештований, незаконно арештований? Я спілкувалася, скажімо, з дружиною військовополоненого музичного музиканта із Маріупольського військового оркестру, яка дізналася про те, де її чоловік знаходиться, тільки завдяки тому, що один із арештованих його крадькома оком, отак боковим зором впізнав, коли його виводили на прогулянку. Він його впізнав, і їй, коли він вийшов, сказав: мені здається, що він там. І вона зуміла так організувати свою роботу, щоб справді його там знайти і визволити. Яка має бути послідовність кроків родини, щоб визволити свого родича, свого брата, свата, дружину, я не знаю, будь-кого, хто дивиться, в полоні? Дивиться, є декілька шляхів. Перший шлях, і він державний, він правильний, бо ідентифікувати цих людей треба. І треба, щоб ми знали, Україна знала, держава знала про те, що хто там зараз в полоні. Навіть якщо ви не впевнені в цьому, але подаватися до координаційного штабу, подавати заяви до Офісу уповноваженого по правам людини. І я знаю, що останнім часом, дійсно, це вже такі конкретні шляхи по визволенню, конкретні шляхи по визнанню цієї величезної проблеми.
і конкретні шляхи, бо навіть вже приходять представники із Офісу по правам людини і представники координаційного штабу на всі ці мітинги, на всі заходи, котрі ми робимо на підтримку полонених. Вони там присутні, вони також не просто присутні, щоб побачити, вони відповідають. Я бачу, що координаційний штаб і Офіс уповноваженого по правам людини майже щодня робить зустрічі з рідними полонених. Угу. І з військовими, і з цивільними. Тобто держава Україна активно зараз інтегрована в ці процеси. Останні майже півроку я бачу, що це дуже інтегровано, що це почалася публічна їх діяльність, вони цього не приховують. Якщо у вас є конкретні питання, якщо у вас є якісь побоювання, побажання, звертайтеся обов'язково туди офіційно і звертайтеся, прохайте з проханням зробити особисті зустрічі. І я впевнена, що, звісно, не на всі питання, але якась допомога, якісь координації, якісь, можливо, навіть для дітей допомога буде надана для таких. Стосовно, що може людина робити самостійно. Я вже казала, що адвокати там не роблять якісь рішучих шагів, кроків для визволення, бо вони обмежені самі в своїй роботі. Їм просто цього не дадуть зробити. Але що може зробити адвокат? Передати вісточку, передати ліки у разі потреби, організувати передачку. Навіть якщо не сам, то, можливо, там через когось. І, звісно, що це також така недешеві послуги. Тобто за все треба платити? За все треба платити. І цим адвокатам також треба платити. Але якщо ви хочете ось таку конкретну підтримку робити, у вас іншого вибору не буде. Угу. І як би там не дивно було, при всьому тому, що адвокат не має впливу на суди, але він зможе, якщо там зовсім вже це обвинувачення шито білими нітками, то хоча б його якось переформувати і наполягати, хоча б відомість зробити цього судового розслідування. І я знаю, що є випадки, коли людину спочатку звинувачували в шпигунстві, потім в екстремізмі, а потім вже така не дуже тяжка стаття, що організація або там непризнання, або щось подібне. Угу. Тобто, хоча б такими шляхами. Що можна ще зробити? Ви знаєте, що там, на тій території є небайдужі люди. Їх також не всі йдуть на контакт. І це зрозуміло, тому що це небезпечно. Але навіть якщо у вас є якісь далекі родичі, або у вас є якісь знайомі, у котрих залишилися родичі навіть в Росії, вдалеко там десь в Росії, навіть якщо це або Санкт-Петербург, або якась там Сибір взагалі, то завжди ці люди можуть переслати поштою посилку до ваших рідних. А чи вони завжди хочуть? Чи вони не одурманені пропагандою? Ви знаєте, що нам здається, що всі одурманені. Але якщо навіть людина вагається. Вагається, так. Але є таке поняття, як милосердя. І завжди можна до цієї людини донести, ти ж не якусь там бомбу або літературу, або щось подібне передаєш. Ти передаш людині, жінці, якісь засоби гігієни, якийсь цукор, чай, каву, цукерки. І це покращить твою карму, хоча б так просто до людини звертатися. І я думаю, що серед мільйонів тих, хто зараз знаходиться на тій території або в Росії, це ж знайдуться люди, котрі погодяться, і я знаю, що вони знаходяться. І не дуже часто, не так часто, як хотілося би, але я організую такі передачі для жінок, котрі знаходяться. Це ви вже в своїй цій громадській організації, це так? Це я сама по собі. Сама по собі. У вас залишилися якісь контакти з кимось? Чи ви їх шукаєте? Я знаю, хто... Де хто там, де знаходиться. Зараз, я не буду, це, напевно, вже не є в компетенції моїй в цьому розбиратися. Головне, щоб допомогти людині, яка потребує допомоги. І це можливо.
Іноді кажуть, що якщо ти перебуваєш в таких страшних умовах, в полоні, в в'язниці, не конфліктуй. Підписуй, іди на якусь там тимчасову співпрацю, але люди бояться, що після звільнення їх можуть звинуватити у колабораціонізмі. Як тут знайти оцю грань, аби не переступити лінію можливого? Ви знаєте, мені адвокат також казав підписувати все. Але що я підписувала? Я підписувала те, що мене звинувачували в екстремізмі, непризнанні цієї так званої республіки, цих меж, цієї влади, знущання, як вони казали, над російськими солдатами в якихось постах або в щось подібне. І я, в принципі, не заперечувала, бо це так і було. Я цього не приховувала. Потім, коли мене почали звинувачувати в шпигунстві, безпідставно, бо підстави для того, щоб я там щось передавала, точних якихось підстав або фактів у них не було. Були підозри. Угу. Ну, добре, я це також підписувала. Потім ще один вид екстремізму, тобто вони там придумали 300 типу за екстремізм, і я їх також підписала. Але я з ними не співпрацювала. Але на референдумі... Ви самі сказали, ви не голосували навіть у в'язниці. На референдумі я проголосувала проти. І проти на всю тюрму, проти проголосували разом зі мною ще 3 жінки. От 4 жінки на всю тюрму. Вони живі? Вибачте, що я так питаю. Так. Але вони ще в полоні. Угу. І можна вижити після цього. Якби мені сказали, підпиши, що ти з нами будеш співпрацювати, я би особисто цього не підписувала. Але я не раджу брати з себе приклад. Я розумію, що кожен переживає і біль по-різному, і страхи по-різному, і у кожного свій порог цей. Угу. Буде, прийде час, людина звільниться, і буде тоді можливість доказати, якщо це буде потрібно доказувати. Але я сподіваюся, що таких потреб буде, якщо буде, то одиниця. Угу. Якщо ти вважаєш, що саме від цього залежить твоє життя, і ти не зможеш більше триматися, і в тебе просто не вистачає ні фізичних, ні моральних сил, мабуть, краще підписати. Зберегти життя. Зберегти життя. Ситуація, коли людину вже звільняють або обмінюють, і вочевидь виникають великі проблеми вже в житті реальні, із здоров'ям, із психікою, із контактами з людьми. Що найперше треба робити звільненому, або як адаптуватися? Як вести себе рідним в цій ситуації? Як було у вас? Нас, коли звільнили в 22-му році, це був великий жіночий обмін. І на 108 жінок лише 8 було цивільних, 100 було військових. Нас привезли відразу в військовий шпиталь в Дніпрі. І було таке експрес-обстеження. І ми бачили, що багато військових, їм треба в першу чергу, безумовно, надавати допомогу. І медичну. І медичну також. Але це був... Нас потім забрали волонтери. Нам зробили такий відпочинок в готелі Бакара. Майже 10 днів ми там були. І з нами працювали психологи. Нас теплом і заботою огорнули. Так. Але зараз ми бачимо, що... не було вирішене питання з поновленням документів. Угу. Тому ще що одна проблема виявляється. Це проблема, тому що тебе відпускають, не даючи нічого. А як тебе ідентифікують? От тобі вірять на слово, тебе впізнають? Ні, тут рідні вже подавали тебе на обмін, то є документи, угу, підтверджуючи, якісь копії, то, звісно, тебе ж ідентифікують по якимось документам, котрі є там в базах. Але офіційно ти виходиш без документів.
І для того, щоб отримати цю допомогу, котра гарантовано надається кожному полоненому і цивільному, і військовому після звільнення, це 100 тисяч, котрі, ну, дають підтримку на деякий час. Держава Україна. Держава Україна – це державна допомога, і вона гарантована, і вона надається всім. Але для того, щоб цю допомогу отримати, потрібні документи. І це починається дуже велика проблема для людей. Добре, коли в тебе тут є друзі, коли є рідні, і в тебе є якась фінансова підтримка. А для тих дівчат, котрого тут нема нікого, це дуже велика проблема. Навіть знайти ті 500 гривень, щоб сплатити якусь пошліну за цей паспорт, то їх немає. І через 10 днів закінчується, так, ти огорнут турботою, нам навіть готували спеціальні блюда дієтичні, бо ну, я втратила дуже сильно вагу, я 48-49 кілограм важила, і я не могла їсти, і я досі не можу все їсти. Але 10 днів закінчується, ти повертаєшся в це життя. І тобі потрібен першу чергу, і я це раджу і тим, хто буде звільнений, і їх рідним, не обминайте увагою психологів. Знайдіть, зараз також дуже і державна така підтримка, дуже багато громадських об'єднань надають психологічну допомогу. Це дуже важливо. Людині справитися самою неможливо. Забути ці жахи, ці катування, ці нелюдські умови. Але ця допомога потребується не тільки тим, хто звільнений, а і сім'ям. Бо якщо це довго тривали, полон був, ви пам'ятаєте людину, котра була 3 роки тому або 4 роки тому. І це зовсім інша людина. Вона змінилася, ця людина. Вона змінилася ментально, вона пережила жахіття. Вона по-іншому дивиться на світ. В неї інші страхи. І ви змінилися для цієї людини. Бо як би дивно не було, але в мене навіть при всьому розумінні, а інколи було таке відчуття, що мої рідні там на волі, вони вже відійшли від мене думками навіть. Угу. Хоча я знала, що вони за мене борються. Але я знаю, ну так вони борються, але от зараз свято якесь, Новий рік. І вони, мабуть, там зараз купують щось і будуть все одно якось святкувати це свято, а ти сидиш і не маєш можливості дихати. І ти розумієш, що це нормально, це життя. Вони не можуть сидіти також в 4 стінах. Але це... Це якась така моментна зневіра, мені здається. Так, так. Треба повертатися. І треба повертатися до віри. До віри, і це дуже важко було. І, тобто психологічна допомога потрібна всім. Вона має бути сімейною, вона має бути для дітей, якщо діточки, угу. Вони відвикають від мами, вони не розуміють маму, вони не розуміють її поведінки, її бажання їх постійно обіймати. І це перше, що треба робити. Ви сказали до того, як ми увімкнули камеру, що відтоді, як ви були звільнені з полону, ви жодної ночі не спали. Вибачте, що я за такі питають речі особисті, але як це вам ну, вдається долати? Адже спати треба хоча б для того, щоб жити. Ви знаєте, мені видали якісь там ліки заспокійливі, але ти постійно просинаєшся. Зараз я хоча б починаю там 11-12, я хоча б починаю засинати. Раніше і до 2 я просто не можу заснути, тому що мені перші місяці здавалось, що все це сон. І те, що я от зараз на свободі, то це неправда. І мені було дуже страшно, що я зараз засну і проснуся, і знову буду в цій камері. І ти розумієш, ну ні, ну ось твій чоловік, але ж оце підспудне, ти просто боїшся зачинити ці очі. А потім треба розуміти, що я 3 роки була в камері на 20 жінок, і це кримінальні жінки, і там життя не прекращалось цілодобово.
І якщо там хтось засинає, то серед ночі хтось свариться, або лається, або б'ється, або сміється, і там немає просто тиші. І ця звичка постійно такого переривається сон, бо ти засинаєш, а через годину, через дві ти знову просинаєшся. І, на жаль, ну, ця проблема ще не подолана в мене. Я розумію необхідність продовжувати спілкування з психологами, і треба знайти на це час і займатися цим дуже серйозно. І тепер я хочу поставити вам запитання вже як правозахисниці, бо правозахисницею ви стали, як то кажуть, через обставини, в яких ви опинилися. Людина, яка мала мирну професію, інженер з захисту... З охорони праці. З охорони праці, так, ви стали правозахисницею, тому що пережили цей страшний полон. Ви виступали з трибуни ООН, уже як правозахисниця. Що ви говорили цим чиновникам цієї організації, яка, як ми на сьогодні знаємо, не дуже той поворотка, дехто каже, взагалі вона вижила себе і свої повноваження в час повномасштабної війни, не проявила себе як дієва організація. Що ви казали цим людям? Чи бачили ви, що вони хоч на йоту зрозуміли, що пережили ви і що переживають ті, котрі залишаються в полоні жінки? Я два рази виступала в ООН. Перший раз це було майже відразу після звільнення в тому році. І були присутні представники майже всіх країн. І в мене було немало часу, але я запитала в них, що ви знаєте, що війна йде ще з 14-го року. І з 14-го року там утримується цивільне населення в заручниках, в полоні. І виявляється, що досі немає механізму для звільнення цивільних, що досі немає можливості якусь гуманітарну допомогу жінкам, чоловікам передавати, що жінки розлучені зі своїми маленькими дітьми, і привела приклад і Олі Міліщенка, і інших дівчат, котрі по 3-4 роки не бачать своїх малесеньких дітей. І це ненормально, це покарання не тільки цих жінок, це покарання цих дітей. Так. І чому весь світ не може з цим нічого робити? І я відчула відгук. Були оплески, були розуміння, підходили після цього. Було в цьому році також виступ, і потім я ще мала на зворотньому шляху в Женеві зустріч, і дякую представникам нашої влади в Женеві, ООН. І також був відгук, ми туди перевезли, показали цей невеличкий перформанс, котрий робила талановита режисерка Анастасія Гафонова. І це трьохмінутне відео про те, що переживають жінки в полоні. І воно вражає, воно зроблено на основі справжніх історій, і моєї історії, і інших дівчат, котрі це пережили або зараз переживають. І воно дійсно вражає. І я запитала, то чому ми не можемо досі нічого для цих жінок зробити? Чому досі ці жінки не мають елементарних навіть умов, там, щоб вижити, не мають питної води, не мають гігієнічних якихось засобів? В чому проблема? Чи ми такі безсилі перед цим Путіним? Я бачу, що от останні півроку, я вже казала, що дуже багато держава зараз робить. Дуже багато уваги світу до цієї проблеми. Я знаю, що буде саміт через місяць майже, ну, трохи влітку, цього літку, влітку в Швейцарії. І на цьому саміті будуть говорити про звільнення всіх на всіх. І тому для мене дуже важливо на будь-яких зустрічах. Нещодавно була зустріч в посольстві Великобританії, було запрошення в посольство Канади. Я завжди нагадую, показую приклад цих жінок, я показую обличчя тих жінок, про котрих маю право говорити, маю дозвіл від їх рідних говорити. І я вважаю, що це впливає. Наостанок маємо ще 2 хвилини. Зараз нас чують, можливо, родини тих, хто в полоні, або люди, котрі звільнені з полону, теж, може, безпорадні трошечки. Якщо вони знайшли для себе якесь зерно раціональне в тому, що ви говорили, і хотіли би з вами сконтактуватися, навіть, як ви сказали,
я можу знайти спосіб передати посилочку, так? Як вас знайти? Де знайти вас? На сторінці Facebook Людмила Гусейнова. Будь ласка, заходьте, пишіть, і я всім відповідаю. Якщо я не можу якось допомогти, ну ось, практично, то будь-яка порада, куди звернутися, де отримати допомоги, яке громадське об'єднання може вам зараз допомогти, обов'язково звертайтесь. І тримайтесь, бо це дуже важливо. Боротись треба, вижити можна. Оце слова нашої гості сьогоднішньої. В одному з інтерв'ю вона це сказала, і сьогодні, мені здається, її розповідь підтвердила абсолютно кожне слово. Я б додала ще на одному мітингу, і там рідні виступали полонених, і казали, що кожен день приближає до смерті цих полонених. Я тоді сказала, і зараз повторюю, ні, не майте навіть такої думки. Кожен день приближає до звільнення. Кожний день – це шлях, крок до свободи. Думайте тільки так. Дякую вам, пані Людмило. Нагадую, у добрій розмові нашою гостею була Людмила Гусейнова. Вона директорка з комунікації громадського об'єднання «СЕМА Україна», правозахисниця. Ну і сама людина пережила 3 роки з лишком полону, тож все, що вона говорила, вона знає з власного життя. Добру розмову провадила Галина Бабій. Дякую. Дякую.